Про цю ділянку можу говорити, адже наш батальйон «Свобода» і наша бригада, 4-та бригада «Рубіж» виконувала задачі осінню, зимою, весною саме на цій ділянці фронту, тобто на півдні від Бахмута, і активно вела оборону, дуже багато орків знищила, не дала просунутися там, на певних ділянках далі, тобто всі спроби ворога штурмувати були невдалі, тобто це став певний такий рубіж, далі якого вони не пройшли, і відповідно, знаючи цей театр дій, знаючи, скільки там цих от на той момент найманців, вагнерів, потім десантників полягло, знаючи, скільки там ворожої техніки знищено, складів з боєприпасами, артилерійських систем, мінометів, то, відповідно, ми вітаємо зусилля, ми вітаємо героїчні подвиги наших побратимів зі 3-ї штурмової бригади Збройних сил України, з Національної гвардії, з інших підрозділів, які там щодня мають успіх, важкими зусиллями просуваються по 100, по 200, по 300 метрів, але мають успіх, мають просування, ми вітаємо ці зусилля. Я б не хотів там зосереджувати увагу, що це там надзвичайно важлива там ділянка фронту, від якої там залежить ледве не перемога України, чи там доля контрнаступу. Це просто чергова ділянка фронту, це ділянка фронту, де українські сили мають успіх, де вони продавлюють оборону, де зусиллями повторюють тисяч і тисяч героїв, ворог відступає, він несе втрати, великі втрати, і просуваються українські сили оборони, звільняють наші території, і це є південь від Бахмута, тобто, ну, в будь-якому випадку, плюс в тому, що це звільнені території України, які і звільнені населені пункти, посадки, тощо, тощо, і в цьому є плюс. Казати, що це там ключик до оточення окупованої частини Бахмуту, чи там чогось, ну, зарано, тому що, якщо подивитися на карту, є там достатні шляхи комунікації. Дійсно, це дає можливість там підтягнути інші системи дальнього ураження, які будуть завдавати ударів по шляхам комунікації, по дорогам, коли виявляють якісь ворожі цілі, рухомі чи нерухомі. Але, знову ж таки, це не є там пряме оточення чи там полуоточення. Це є просто певний артилерійський контроль за над цілями, над шляхами постачання в окуповану частину Бахмуту. І, ну, я не можу казати, що це повністю там якийсь повний контроль, що все, ворог не може нічого завозити, не може проводити ротацію. Але крок за кроком українські сили оборони роблять те диво. Вони руйнують міф про непереможну армію. Ми руйнуємо міф про те, що ворог остаточно там захопив Бахмут. Він не остаточно захопив Бахмут. Сили оборони в ньому знаходяться, тримають оборону і навпаки видавлюють цих окупантів. Тому давайте згадаємо, якими силами там чи 20, чи 30, чи 50 тисяч, чи там навіть більше ніж населення цього Бахмуту до війни. Ну, тобто поклали своїх солдат, орків. Зрозуміло, що для них це дешеве м'ясо, зрозуміло, що вони не цінують життя своїх солдатів, для них це дешевше, ніж боєприпас, ніж якась броньована коробочка, чи ну, якась одиниця озброєння. Але все ж таки треба просто показувати, що вони туди поклали купу-купу життів і нічого це їм не приносить, вони навіть не можуть втримати оборону. Ну, от також відомо, що, наприклад, північніше Бахмуту, там в районі Брехівського водосховища, ніби як встигли росіяни достатньо сильно окупатися, і там, ну, такі сильні ніби як у них позиції. Там хто там стоїть? Чому там така важча ситуація, ніж на півдні виходить? Мені складно трактувати, я є офіцером-артилеристом і бачу ворога виключно там приціл. Наш підрозділ стоїть значно північніше Бахмуту, але, ну, так само виконує задачі напрямку. Коли ми бачимо ворога, то, чесно кажучи, не дивимося, що вони, в принципі, не дуже часто носять шеврони в окопах, не дуже їх видно. Тобто, в будь-якому випадку це ворожий солдат, і тактика насправді дуже мало міняється підрозділ від підрозділу. Є, звісно, особливості застосування, особливості техніки, озброєння, яке дається тим чи іншим підрозділам. Характерно відрізняються найманці, там регулярні частини. Регулярні частини, так? Зараз більше регулярні частини, все-таки немає там зараз всіх цих СОРМЖ. Однозначно,
Однозначно, але все одно це ворожі солдати. І повторюсь, тактика застосування мало чим відрізняється. Відповідно, складно казати, чому там на одній ділянці є такі просування, на іншій ділянці просування набагато повільніше. Все залежить від ситуації, від можливостей, від концентрації. Це є війна, повірте, всі хочуть швидше закінчити війну, але найбільшим пріоритетом це є максимальне збереження кожного життя, кожного українського героя, кожного українського солдата. І перед тим, як штурмові групи йдуть, задача, в тому числі і артилерії, і всіх родів військ, і бронетехніки, і авіації, і аеророзвідки, і ударних дронів, це максимально знищити ворогів для того, щоб, знову ж таки, просування штурмових загонів було, наскільки це можливо, розуміючи, що це найнебезпечніша задача, наскільки це можливо безпечно. А буквально коротенько скажіть, от за останній там якийсь тиждень, ви помічаєте якісь зміни, як саме людина, яка бачить там скупчення техніки, яка, як артилерія це здалеку бачить трошки, менше, більше ворожої техніки, підтягнули щось нове, навпаки прибрали, от як вам так видається? Ані, скажімо так, навіть півроку, рік навіть особливо нічого не міняється. Тобто у них вдосталь боєприпасів набагато більше, ніж у нас. Більше стволів. Вони дозволяють собі повторювати штурми з великою кількістю бронетехніки, якщо говорити про наш напрямок. Тобто ворог, знову ж таки, регулярно пробує великою кількістю танків просуватися, продавлювати, зазнає невдач, несе величезні втрати, але не зупиняється. Тому, тактику вони мало чи міняють за останній рік.